В операційних дніпровських лікарень подекуди працюють по кілька бригад – травматологи, хірурги, офтальмологи. Все через комбіновані травми, з якими доправляють українських захисників. Медики говорять, переважають мінно-вибухові, осколкові та кульові поранення. Щодня до Дніпра привозять військових чи не з усіх ділянок фронту. Число пацієнтів не надто зросло, але стало більше важких травм. Тому попри навантаження, лікарі не припиняють роботи. Кажуть, надихаються оптимізмом наших воїнів, які всупереч надскладним пораненням і ще перебуваючи на лікарняному, знову рвуться на передову, аби разом з побратимами якнайшвидше вигнати окупантів з рідної землі. Подробиці далі. У мирному житті військовий на псевдокалина з Дніпропетровщини фільмував свою пасіку. Нині в його телефоні зовсім інші кадри. Города просто уничтожаються, все випалюється, стріляють танки, все, от это, так это ще дом цілий, а там взагалі нічого нету. На лікарняному військовий майже тиждень. Його поранили на Донецькому напрямку. Каже, тримали з побратимами позиції в Солидарі. Стояли на териконі, коли окупанти накрили їх з артилерії. Росіяни знали про розташування українських бійців, бо постійно проводили розвідку дрон. Прилетели мины, ПОМ называется, раскидывают нитки. Мы 5 штук разминировали, взорвали их. А ночью, когда мы спускались, была 6-я там внизу под Териконом. Ну, ночью ж не видно ничего, то есть там без фонарика. И вот, скорее всего, зацепили нитку и жахнуло нас троих. То есть один контужен и нас 2 раненых. У перші дні березня це відділення Дніпровської лікарні за тиждень переформатували із цивільного у військове. Найзапекліші бої зараз точаться на Донецькому напрямку. Саме звідти сьогодні доправляють найбільше поранених. Із осколковим пораненням і Андрій. Каже, минулого тижня ворог накрив їхні позиції вогнем зі 120-х мінометів. Протягом місяця, що він пробув на передовій, інтенсивність обстрілів залишалася дуже високою. 24 години в сутки, днем, ночі, тобто там не прекращається. Ми піхота, ми тобто, на позиціях, у нас у кожного свій сектор, і ми дивимося, що тобто, ніхто не пройшов, бо там ті ж самі дороги. От там наблюдаємо, там яке переміщення. Лікарі говорять, здебільшого у військових мінно-вибухові, осколкові та кульові поранення. Але чимало захисників мають і комбіновані травми. Тоді в операційних працюють одночасно кілька медичних бригад. Травматологи, офтальмологи, хірурги та судинні хірурги. Багато поранених зайшло у відділення реанімації у важкому стані. Ще більше поранених в середньому стані тяжкості. Надійшло до відділення безпосередньо, ну, які поранення. Частіше за все це поранення кінцівок, це поранення грудної клітини. Багатьох поранених доправляють до дніпровських медиків з важкими ураженнями. Але попри це, лише їх вивозять з операційних, вони знов думками на передовій. Рвуться до побратимів, аби наблизити найщасливіший день для всіх українців. День нашої перемоги над ворогом. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».